До пам'ятного знаку прийшло близько 70 людей. Після хвилини мовчання поклали квіти до пам'ятника. Тож Текер говорить, в концтаборі разом з батьками знаходився 2 роки. Після того, як то говорять звільнення, нас направили в Сибір. Ми 12 років жили в Сибіру. Ми були там як у вигнанні 12 років. І тільки після смерті Сталіна нам дозволили переїхати в Україну. І ми переїхали в 57-му році до Нового Бугу. У Новому Бузі ми прожили. Ну ось все життя я живу в Україні. Ми щороку збираємось. Нас все менше і менше залишається. Я хочу, щоб всі, хто лишилися живими, щоб вони були здорові, щоб кожен рік ми зустрічалися всі тут. Це велика справа – зустрічатися з людьми, з якими це пережили. Практично дитинство не бачили. Батьки наші взагалі. І я радий, що я живий. Кожен рік сюди приходить Валентина Топалова. Говорить, народилась в 1944 році в Німеччині. Розповідає, що дізналась від батьків про своє дитинство. Коли оголосили, що перемога, і вони боялися, щоб мене хазяйка не забрала, не залишила у себе. Вони мене на плечі прив'язали там чимось. І вночі в негоду йшли через ліс, через якусь там протоку. І говорить, дуже страшно було. Десь почули, собаки гавкають. Це, виявляється, там формування. Це повернення на батьківщину. Усі рвалися додому, на батьківщину. І тільки на батьківщину. Батьків моїх вже немає, але пам'ять про неї є. В концтаборах експлуатували в'язнів в якості робочої сили. Там не було тепла та медичного обслуговування. Недостатньо було і їжі. Щопонеділка і щоп'ятниці людей вивозили на пустир за табором, де розстрілювали. Загальна кількість загиблих склала близько 30 тисяч чоловік, військовополонених та мирних жителів. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.